Добрий день. Що, до кіно буде, чи що? Що за Польща то було, її почав строїти ще пан. І пан прокладав її в ті місця, де вивозили ліс. А вже потім зробили її пасажирською. Маршрутка коли не пішла, а зимою чи замило, чи перемило дороги. А ми зараз їдемо. Хоч і замило, то ми їдемо. Попереду снігочиста пускають. І їдемо. Її весь час закривають, вже останні 10 років тільки чутки про неї, що будуть закривати. І в нас в основному одні льготники їдуть. У нас за гроші мало так пасажирів їде, пасажиропотік малий. То ми убиточні. Колись вона трошки себе оправдовувала, як їхали, був грузопасажирське перевезення. Тоді так, да. Тоді вона трошки окуповувалася. Я не здужаю, так ноги болять, що не здужаю, не як іти, дійду, а там ще десь насипали піску, крохи, то там така дорога, що й не проїхати, і не пройти. А то десь крохи вроді робили ту дорогу там, але така там і дорога. Тут гарно, взагалі наше село хороше є, але що вже тепер нема роботи, а колись, як то мало було, то там завод такий великий був, там виробляли газводи, крохмали і сушили отамо. Тут лісхозах був, там смолокурня була, смолу добували. Тут село маленьке, але роботи було, о, людям. А тепер нема, все пропало. А село озеро хороше, коло озера. У нас на віддих їздять. Да, тут гарно. Бо таке село є, що й нема де й покупатися навіть, а в нас купаються все літо. Хороше. Це Невки називається, але Невки туди-сюди. Я буду по-своєму говорити, добре? А на селі вже другі люди. А із заводу, що там? Там ще теж свої. Вони оттуда, ті люди. От це так і все годить його. То треба заготовляти, то треба кормити. Ой, боже мій, життя прийшло, да і все. А зараз Олексіївна кричить. Да. Що ж тут було під виробництво крупніше? Це ж розвалили вже його недавно. Тут був сушзавод, директором я був. Овочесушильний завод. Так, поки він підчинявся воєнпреду, ще бивши. Просто тому, що ми обезпечали армію. Ми ще сушили картошку. Свіклу, лук, морков. Це все йшло тоннами. Десятками тонн на север, на флота, на армію, на тюрми. А потім розвалили і все. За один год, і все. Крим ми обезпечали березовим соком. Що крохмал, гриби хороші, відправлялися на Європу. Польща, Германія, Чехословакія. І так і существували. Зараз нічого немає. Людей в селі не вистачало, щоб обезпечити робочою силою. На заводі це штатних тільки робило 150 чоловік. А якщо сезон, то був зайнятий народ повністю. Нас сусідні села робили. Сідайте. Боїться. Школу почали строїти. 5 років тому назад фундамент залили, та так він і стоїть.
Да, прибираю, як має бути. Як має бути коло Христа, як має бути. Вже його два рази збили цим машиною. На Пасху. Тіленці всі знімаються, ми їх палимо, потім нові. Хто що, хоч хусточку. Обрік, називається то обрік. Хто ленту, хто хусточку, хто рушника повісить, хто броска повісить. А на Пасху обов'язково треба, щоб був браний хрест. Так построєно було колись. Завод мав прибутку, ну його не допускали до мільйонера, звісно. Бо треба ж було давати героя соцтруда. Так, от, колювався там 800-900 тисяч прибутку в год. Ну, Облпотребсоюз забирав. Те ділили на райспоживспілки, хто відставав у торгівлі. Газ, вода була. Ну, в общем, прекрасно работалось. Його хотіли купити німці. Я вів переговори з німцями. Вони суху картошку хотіли брати, а їм треба було половину соломкою, половину кубіками. Вони возили в свої лабораторії на радіацію, там все, це, все їм підходило, все буквально підходило. Практично ми й договорилися вже були. Ну, облпотребсоюз не захотів, не зійшлися у валюті. Я хотів, щоб техніка зразу була дана. А потім уже, як кажуть, матеріальне щось було, гроші. Ну, вони сказали, що тільки перечисляти марками на облпотребсоюз. Ну, а тоді, вже вони не хотіли це все, вони той контракт переривали самі, та й все. Ну, як намагатися було, якщо прислали крани, бульдозери. Приїхали, практично забрали обладнання. Коли не вмирати, то треба вмирати. А щоб вмирати, нічого не бачите. А я б стала, що це стало, що я компонувалася, як люди живуть. Я раніше боялася вмирати. То на мене казали мої сестри, що ох, вона боїться вмирати. Бо їй добре жити. Ні. І так. Я боялася того, що я думаю, що я вмру, зап'ю чого, нікого не бачу. Нікого не бачу. От нікого не бачитиму. Нікого не бачитиму. Ні дітей своїх, ні внуку. Ні правнуку, нікого ж я не буду бачити. Як же я так умирати? А зараз так уже до печей на чий раз. Що думаю? Ах, як той казав, пропаді воно пропаду. Нема роботи. От якби була робота, ще може б люди були. І те, що ще треба, щоб робили, і нема де робити. Нема де робити. Був такий завод у нас концерний, овощосушильний. Такий був добрий завод. Люди робили. О. Всю продукцію переробляли, як сік березовий, як огірки, як помідори, як моркву, як картоплі, як усе. І сушили. О. Була пілорама. О. Штахети різали, дерево обрізували. Усе, все добре було. От що Україна зробила. От що Україна робила. Оставила людей без праці, без нічого. А хто їм розрішив розкидати завода? Хто? Це люди самі зробили. А тут же ще цех стояв по переробці древесини. Ну, теж не в ограниченому кількості працював. Паркет дубовий, ручки, лопат, молотки, топорищ. В общем, тут грохотало в три зміни. Розвалив. Там за озером, там був смолоскипідарний завод, де із пней соснову гнали скипідар, чистий скипідар і живиці. Розвалив.
і вже такі, як я, вмирають. Ще й молодші вмирають. О. І вже зараз мало-мало людей остало у селі. Я не знаю. Хутко зовсім село закриється. Гете. Кукузька, по-нашому. Ну, так назвали її кукузька. Куди? Куди? Ніхто не поможе, воно з дивками тут. Навіть і не думай. Хто решту вдав? Я. Так що до свідання. Так що до свідання. Я решту вдав. Я решту вдав. Так, давай, Юля. Воно з дивками тільки вбирають, нема кому вбирати. Вони дали за що? За те, що вбирали, так що? Ждать кіно. Возьми такої оцінки. Сортанта буде сортанта. Саша! Дебійся! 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 Я буду держати. Давай! Давай! Ну, давай, давай! Блін! Давай! Давай! Ну, давай, давай! Блін! Не пійся, то я ж держу! Приходить батюшка, але батюшка, це було на хрещенні, він не схотів воду святити. Того, що я віруючий, того штунди, допустим. І не сказав, не купаюся в нашому озері, не схотів воду святити. А люди приносили з хати, допустим, там літрову банку, бультрову баночку, того, що штунди, а вони, ми читаємо православні, так? Да? А вони і не схотів воду святити. Я думаю, так само собі, як подумала. Вроді б, ми всі нормальні люди, але а він сказав, що ні, не буду я воду святити, того, що там купаються штунди. Ось таке. Хто може йти, то йде на Кокотську, хто йде в Бурче. А вже такі є баби старенькі, що не здужають. То вже тут йдуть. Я з чоловіком прожила 13 років, ну. Він робив сварщиком на пілорами, щось там забарахлило, він поліз туди, може, куди не треба, чи так йому хто зробив що. О, і він його вбило током. І все. Осталася я сама з 4 дітьми. 2 дівчини і 2 хлопці осталося в мене. Так я й живу сама. Гора, біда, але ж живою в ямку не полізеш. Робила в колхозі. Заробітків не було ніяких в колхозі. Ну, які заробітки там в колхозі були? Трудодні.
О, потім пішла на пілораму. Тут була нас пілорама. Робила 10 років, качала колодки з мужчинами, з хлопцями. На пілораму, вручную качали колодки, різали. Потім вже трошки механізація стала, трохи. О. І я в 85-му пішла на пенсію, тому що я з 30-го року. О. Учасник війни. Ліс, він як їде лісом, і от далеко-далеко стоїш і слухаєш, то він як ту, а в лісі воно облужається як пух. Ну і так і назвали кукушкою. Практично вона построєна ж як? Ліс вивозиться, тут же ж громадні ліса. Ліс, заводи. Це ж завод, що тут стояв, і в кожному колгоспі ще ж були заводи. Такі вже міні-заводи, які теж ж березовий сік переробляли, сока любиє, яблука, рябіна, ну, в общем, все, що в лісах. А в лісах є все. Це довбанка називається, ну, по-старому от ету, от вона довбанка. От її видовбують із сосни. Сосна липа йде, ставиться в лісі. Тільки на дерево, щоб дика пчола низько не любить жити. Дика пчола сідає і носить мед. Ми осінню його вибираємо, оставляємо їм на зиму. Ну все, ну тільки з лісу треба забирати. Є такі жовна, дятли, такі в лісі, длинний язик, і він їх виманює пчол і з'їдає. О, отут він видовбується всередині. О. Тут дірки. І тут відкривається потім. Ну, набрякла деревини. Не хочу. І сюди вибирається, тут медом все забивається. Ну, тут мед вибирається, вирізується. Все. Годов 30-40, мабуть, є. А сосна скільки ж росла, щоб вирости до цього? Роблю нагороди, всяк так. Тримаю кабанчика, всякого такого. Корови не тримаю. О. Ой, важко. А зараз вже тримати не буду і того, і кабанчика, тому що не в силах. Не в силах. Син допомагає трохи. Воду далеко носити, аж о, до колодя заходжу, аж туди воду, до Каті. Лизенько. О. Озеро теж кормить. Водорослі для свиней тягнуться. Кормим свиней. Так, тут водорослі красиві. Я вчора брав, сьогодні порубав. Кабанові давав. А так що ж, солярки ноль, того ноль гроші все. Ну, ми займаємося основне то картошка. Та тут збут у нас його ж де ж. Ту ж картошку нема де збути. Ну, приїжджають отут там. З Молдови недавно машина стояла. Ніколаїв стояв тут. Ну, ну міняють то на тюльку, то на що там. Тільки це ж Чорнобилю, то яка, ну так уже можна забути це все. Роки пройшли вже,
Тут ліса. Ліса, ну, не очищає себе собою. І де тут вже виробництво як такового знолюшиш. Ніде ж немає нічого. Колгоспи розвалені повністю. Все розвалено. Повністю все ж розвалено. Ото куще, там вже ферми стояли, то тут десь порядка до 10 тисяч голови, то мінімум було. Це так, може, до 5 тисяч дойного стада було. Все ж розвалено. Ті корівники ламаються все час, усе. Подивися. Так. При совєтській власті крісло не було. Вони були, ну попадали, так як ніхто не встановлював. А потім вже поставили. Екскурсія. Взагалі тут вуголок остався, під Києвом ви такого не знайдете. Тут все дике. А сюди на болота, от сюди, куди то кричить усе, куди теплі дні також. От уже й соловей должен же ж бути теж. Вже прилетів соловей. А там болота, там вже далі болота, болота сплошні болота. Там несходимі болота. Це по мамі бабушка. Що бабушка раніше пили, бо вона прожила 102, якщо так реально взяти. Але з якого року, то її ніхто не знає. Ну вона допомнить, як царизм був, як ще тут солдати царські були і так далі. Але кажу, що чи пили бабушка? Ай, каже, були алкаші тоді. Я кажу, а хто в селі був алкаш? Лукаш, каже, на Пасху дві бутельки випивав. Так це алкаш. То він на Пасху тільки випивав. Ну, може, на Різдво ще випивав, я знаю. Так. А тепер що ж? У нас практично жінки більше поспивалися, чи мужики. Хоча і мужики поспивалися. Ну, молодіж тільки. Тільки молоде покоління. Середнє таке от. От, ну, без роботи залишилися. Практично, бо якщо вони ходили на роботу, то все-таки то була дисципліна. І вже ж так не дозволялося, що піти. А тепер що ж стоять біля барки. А тим віном, то вони травлять себе. Багато людей покінчало життя самоубійством, отак от, молоді. Колись паровози ходили, тепер вже тепловози, а паровози ходили, там, поки водою заправиться, я в школу як ходив. Саме длинна в Європі, це вузька колія. Оскільки в нас вона 100? 106.
106 кілометрів. У нас там в Росії Карелія, чи там Комі, там ліс, ускокляки є ще довші. Бо там, ну так то Росія. Там, ну то Європа теж. Ну Європа, ну то може в самій Європі немає, а може аж там уже далі. То Європа іменно. Ну Європа, Європа, то Росія. Як Росія? А то Україна, то так як Європа. Україна. Не попробуємо слухати, то теж не Європа, а Україна. Бери. Облако йшло сьогодні, так. Воно частично. Ну, цю територію воно захватило. Як вам сказати, є, що, припустимо, кілометр чистішої землі, і все. І є там 3 квадратних метри. От, іменно прибор роботи. Даже є, що шкал. Прибор, то есть, недопустимо. Та вже роки пройшли. Там. Ми зразу тоді, ще коли в 86-му году, як ми переїхали сюди, якраз вже взрив Чорнобиля був, так ми і корову поздавали, ну нам вже обіцяли, що там, молоко, і сметана завезена там, і все так далі, тому подобне. Ну люди покупляли, ну, вже ніхто ж їм не давав нам сюди. Ні, ну можна було брати, там в колгосп можна було брати. Ну але яка різниця, що я держу своє і що я в колгосп. Колгосп теж випасає на цих же ж територіях. Так що. Але ж, слава Богу, як кажуть, фу-фу-фу, живе.